Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. На Западе с новой силой вспыхнули разговоры о том, что в ВСУ нужны современные истребители. Ну, по-перше, що українські пілоти так досі і не почали ці навчання на винищувачах західних. А по-друге, є заяви вже, зокрема, і від голови військового комітету НАТО Роба Брауера про те, що літаків не буде на цей на оці от наступальні дії. Очевидно, їх не буде і там на початку майбутнього року. Чи так критична нам авіація західна для теперішніх і перспективних найближчих майбутнього наступальних дій? Без авіації скорость прохождения на порядок меньше. Все концепции любого движения сейчас наступательного, они только на авиацию завят. Можно двигаться без авиации, но это по черепашке. Черепашки, кстати, быстрее бегают, чем можно двигаться. То есть у черепахи скорость движения как минимум полкилометра в час, ну не минимум, максимум есть и километр в час некоторые черепахи двигаются. Мы же, естественно, не только мы, и россияне, в таком же режиме не можем быстрее идти без авиации. То есть то только малыми группами, малыми тактическими группами на легкой броне с поддержкой тяжелой брони, но только уже с тыла, приходится прогрызать линии обороны, вскрывать минные поля и двигаться вот с такой скоростью, которую мы сейчас видим. Вот ничего без авиации быстрее просто не получится. Нам она однозначно нужна, особенно при выходе на горные участки, это в Южный Крым, горы крымские, и Донбасс. Донбасс это тоже старые горы, там 300-350 метров высот. А это уже без авиации пройти, ну, очень сложно и очень с большими потерями. Потому нам точно нужна авиация, и как минимум второй участок, вернее, второй этап наступления без авиации проводить лучше этого не делать. Потому надо сейчас поднять, то есть приложить все усилия для того, чтобы получить хотя бы одну бригаду F-16, 40 самолетов, хотя бы одну бригаду. Здесь дипломатическая, международная, там, политическая, какая угодно, военная сфера должна быть включена. Какие угодно растяжки, разбить в конце концов эти связки с непередачей F-16 к нам и с непередачей Су-35 к Ирану. Как-то вопрос с Израилем наконец решить, перевести его в режим врага чистого уже, потому что ну, есть моменты, связанные по Израилю вот, с передачей самолетов. Ирану не передают россияне Су-35, а из-за этого нам F-16, вернее, поэтому нам не передают F-16. Весь вопрос в Израиле. Потому пока мы этот вопрос не решим, мы F-16 их не увидим, потому будем топтаться на месте, а не дай бог, придется еще обратно возвращаться. Нам же надо понять, до какого рубежа мы можем дойти без самолетов, потому что если этот рубеж будет хуже, чем сейчас у нас, и оставаться на этом рубеже, так лучше тогда вообще не двигаться. Сейчас у нас очень хорошие оборонительные позиции. Вот лучшие, наверное, которые можно придумать. И Днепр, высокий берег правый, Каховское водохранилище, пусть даже в таком виде, как сейчас, Запорожский фронт у нас за спиной, 10 ракадных дорог. У нас очень хорошая оборонительная позиция. И Донецкое, Луганское направление неплохое. То есть очень-очень мы завязаны на самолеты. Потому надо сейчас принимать очень жесткие решения. Реально жесткие решения для того, чтобы решить этот вопрос по F-16. Вплоть до, допустим, отстранения министра обороны. Не справился он, не решил вопрос. За целый год вопрос по поставкам самолетов министр обороны не решил. И значит, менять и его надо. То есть надо менять, по крайней мере, говорят, не меняют на коней на переправе, но министр обороны это ж не конь, можно и поменять. Все эти разговоры, они же деморализуют людей, которые на передовой находятся. Ну, пані Світлано, розумієте, ми з вами, ви правильно кажете, розмірковуємо логічно. Але це зовсім не можна відносити до Росії. Це алогічна структура, алогічна логіка, вибачте за каламбур. Це те, що не можна прорахувати, виходячи з нормальних підходів до аналізу ситуації.
Тому ризик, безумовно, залишається. Але мені все-таки здається, я про це неодноразово вже казав, що це продовження тактики ядерного шантажу. Але от було сказано, що союзники навіть не підтримують. І економічно це вдарить по Росії. Це не буде як з Каховською ГЕС, це буде інакше, це зачепить увесь світ. Це зачепить увесь світ, хоча думаю, що ми повинні так само бути свідомими того, що Захід не буде рвати на собі сорочку. Вибачте за такий недипломатичний варіант. Але мені здається, що тут ми повинні розуміти одну просту річ. Захід продовжує думати про Росію як про країну, яка має зберегтися. І фактично, якщо так вже казати абсолютно цинічно, формула «Україна повинна перемогти, а Росія не повинна програти», вона пояснює дуже багато речей, які зараз відбуваються. На превеликий жаль, ми чуємо правильні заяви, ми чуємо хороші слова там міністрів, військових і так далі. Але ми так само розуміємо, що дуже багато людей на Заході не хочуть навіть думати про трансформацію Росії як такої. Вона їм здається як індійська священна корова. От до неї не можна підійти, тому що от вона є і вона має бути. І оце, мені здається, зараз ключова проблема, над якою нам треба працювати і пояснювати нашим західним партнерам, що при правильному управлінні цим процесом вигід для них буде значно більше, ніж ризиків. Так, ризики, безумовно, залишатимуться. Ризики, ну, насамперед, те, що про що говорять на всіх західних ток-шоу і так далі, ядерна загроза. Ну, чекайте, а що, не було ядерної загрози, коли розвалився Радянський Союз? А що, Україна, Казахстан і Білорусь не були позбавлені ядерної зброї в обмін, ну, бодай там на якісь умовні копійки і так далі, і так далі. А що, наприклад, якась країна, яка виникне на території, там, чи країна, яка виникне на території пост-Росії, і віддадуть свої ядерні арсенали за економічну підтримку, це фантазії? Ні, це не фантазії, це реальні речі. Але про це треба думати вже зараз, про це треба говорити з партнерами, треба готувати відповідні сценарії, треба розуміти, з ким працювати в тій самій Росії. От Бернс каже, зараз один шанс на покоління відносно того, як нам треба завербувати своїх агентів в Росії. Ну так не тільки про це треба говорити, а говорити про те, що з Росії треба робити те, що буде потрібно цивілізованому світу. Ну подивіться, зараз, якщо ми, вірніше, коли ми перемагаємо і коли Росія стає, можливо, стає іншою, розвалюється тоталітарна вісь Москва-Пекін. Це дає колосальні шанси для всіх чинників світового глобального розвитку, щоб поміняти світ і зробити його безпечнішим і кращим. Хіба це не має бути мотиватором для наших західних партнерів, щоб вони про це хоча б думали? От ми думаємо, от у нас, в нашому українському експертному середовищі, ми сідаємо, говоримо, думаємо, пишемо якісь певні речі, передаємо. І що? А нам кажуть, ну це ж Росія. Нас з вами боїться весь мир. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.